що на Київщині кажуть, що затримали кілька осіб, яких підозрюють в причетності до диверсійно-розвідувальної групи. Бачив я це фото. Повідомив про це військовий журналіст Андрій Цаплієнко. Спеціальний підрозділ під час виконання бойового завдання в лісовій частині Бучанської громади, а точніше єгері, виявили там невідомих осіб, вони не змогли пояснити, що робили в хащах, ну, не змогли. Передали затриманих СБУ для роботи, встановлення всіх обставин, але, знаєте, іноді мені здається, що дуже сильна параноя в ловлі ДРГ на Київщині, зокрема єгерями, це підступна річ. Але я вам нагадаю, в принципі, погуляти по лісам не варто. А не варто чого? Тому що ліси заміновані. І в лісі знаходитися небезпечно, як мінімум.